Всім привіт! Мене звати Яна, і я ось на своєму книжковому каналі останній тиждень по Буктюбу просто несеться хвиля з планами книжковими на літо, і це просто неймовірно. Для мене це не просто цікаві відео, але є ознака того, що всі починають відновлюватися і намагатися жити, планувати в цих обставинах, яких ми є. І, власне, наше літнє книжкове читання – це оте щось таке просте, що ми справді можемо запланувати, і наче воно не є надто важливим, чи виконаємо ми ці плани, чи якось будемо їх змінювати, але ось воно дає все ж таки це відчуття впевненості, що так, я керую своїм власним життям в тих умовах, яких я є, не зважаючи ні на що. І ось, надихнувшись відео своїх колег, я вирішила також вам розповісти про свої книжкові плани. Звісно ж, не про всі, я виділила трішки книжок, які б я хотіла прочитати впродовж літа, але, звісно, кожного місяця я буду старатися включати ці книжки в свої плани, а також додавати ще якісь додаткові. Я загалом не знімаю плани на місяць щомісяця, але ось нещодавно я завела свій патрон нарешті, і там я буду своїми патронами ділитися своїми планами. Ну, але про це трішки пізніше, ближче до кінця відео. Отож, починаємо! Перша книга, яку б я хотіла прочитати влітку, це Елізабет Гілберт і її «Природа всіх речей». Ось такий товстунець. В першу чергу це переведення видавництва «Старого Лева» в такій чудовій обкладинці. І, ну, я не знаю, якщо просто дивитися на цю обкладинку, мені здається, асоціація одразу йде з літом. І це, наскільки я знаю, має бути, не впевнена, але, можливо, сімейна сага. Але точно таки не надто спішний роман, який буде розповідати нам про біологиню, яка намагається втілити свою наукову кар'єру в світі, де біологи переважно чоловіки. Ну і, знову ж таки, книга буде наповнена подорожами, різноманітними науковими спостереженнями в сфері ботаніки. Я люблю таке читати і впевнена, що отримую задоволення від цієї книжки. Тим більше, так, як пише авторка, мені дуже імпонує. «Аліта Ніно» – книга, яка давненько вже в моїх бажанках читання і вже давненько на полицях, купувала минулого року на гаражному розпродажі «Віват». Також має ось таку невеличку тут вм'ятину, і ось це призвело до її значного пониження в ціні. І знову ж таки, в першу чергу я її обрала для літа, тому що ось така неймовірна літня обкладинка. Хоча я знаю, що тут насправді має бути досить таке серйозне читання, але захопливе. Загалом не пам'ятаю, чи я щось читала з азербайджанських авторів, тому з радістю буду знайомитися з цією історією, тим бачу, вже дуже давно цього хотіла. Продовження «Аркану вовків», яке я читала минулого року, який мені дуже сподобався. Розумію, що ця книга буде зараз дуже на часі. І знаю, що автор вже закінчив роботу над своєю третьою книгою, заключною частиною цієї історії. Я сподіваюся, що, незважаючи на всі ці події, які відбуваються, ми таки зможемо познайомитись з завершенням літопису «Сірого ордена», і я ось просто вже очікую, коли можна буде передзамовити, тому що обов'язково планую придбати цю книгу. Елізабет Гілберт і її «Суворі чоловіки». От зрозуміла, що в мене виявляється аж дві книжки авторки в планах на літо, і це новинка, яка вже видана під час війни видавництва «Старого Лева». Хотіла прочитати її, і ось просто подивіться на ось цю обкладинку з цим раком, який ось так виблискує. Я в першу чергу, якщо чесно, повелася на цю книгу саме через обкладинку. Мені подобається графічне виконання раків, омарів. Можливо, це трохи звучить дивно, але так воно є, тому мені сподобалось. І, наскільки я пам'ятаю, тут має бути розповідь про життя на острові, власне, про людей, які займаються добуванням, виловлюванням раків. Ну і я сподіваюся, що тут щось там буде цікаво завершуватись, закручуватись. Ну, впевнена, авторка мене не підведе. І остання книга з моїх планів, які я вам сьогодні показую, це «Квідич крізь віки». Книга, яку я хочу почитувати впродовж літа, бо це ж не є така суто художня історія, це от розповідь, власне, про квідич
про спортивну гру всесвіті Гаррі Поттера, як там все будується. Ну, я не знаю, мені спортивні різноманітні атракції загалом асоціюються з літом, тому ось хочу цього літа зануритися в атмосферу Гаррі Поттера саме за допомогою цієї книги. Ну і, звісно ж, знову ж таки, дуже красиве, неймовірне видання від Абаби Галамаги. Ну і на початку відео я вам говорила про те, що я нарешті створила свій Патреон, тому якщо ви маєте бажання, або давно, можливо, вже хотіли якось мене підтримати у моїй діяльності, то я вас запрошую. Я зробила 3 рівні, і кожний з цих рівень, звісно ж, має якісь свої бонуси для вас. Перший рівень, він містить лише цифровий контент, тобто при підписці на цей рівень вам будуть відкриватися мої додаткові різноманітні публікації, які я буду публікувати лише для своїх патронів. От, власне, там ви будете дізнаватися на початку місяця про мої читацькі плани, які я отак планую, серйозно планую подужати впродовж місяця. В кінці місяця я буду публікувати список речей, які для мене є улюбленими. Це будуть і книги, і фільми, і серіали, можливо, якісь мої кулінарні відкриття, чи подорожі, чи загалом якісь події, які буду відвідувати. Тобто в цьому списку ви будете знаходити просто найнесподіваніші речі, які я відкривала для себе впродовж місяця. Ну і я сама люблю такого плану історії, тому що в цих списках завжди можна підгледіти щось дуже корисне для себе. А також я планую раз на місяць, можливо, рідше, можливо, частіше публікувати якісь бонусне відео для своїх патронів, які буде видно з першого рівня. І це буде відео-сюрприз. Можливо, це буде кулінарне відео, тобто рецепт по книзі. Можливо, це буде якась майстерка. Можливо, це буде якийсь бонусний огляд, а можливо, влог. Ну, тобто, залежно те, на що в мене буде настрій. Ну і також ще там планую завантажити свої творчі відео про те, як я створюю якісь ілюстрації, колажі. Знову ж таки, вони не будуть дуже регулярними, але вони будуть там з'являтися, і ви будете мати нагоду їх переглянути саме на Патреоні. Вже з другого рівня в мене будуть з'являтися ще й фізичні бонуси для вас. І той бонус, який відкривається вам, власне, з підписки на другий рівень, це листівка. Прямо зараз вам покажу, яка листівка буде літнього сезону, тому що кожного сезону я планую розробляти якусь листівку спеціально для своїх патронів. І, власне, так, всі листівки це будуть не якісь покупні, а ті, які я буду створювати самостійно. Ось цього місяця це листівка з, так би мовити, моїм логотипом Левчиком. І ззаду це мій книжковий вішліст. Тобто цю листівку ви можете використати, власне, як листівку, як закладку до книг, або просто в тему цього відео виходить ось ця моя листівка, тому що тут ви можете записати всі свої бажані книги на літній період, ну або на будь-який інакший сезон. І ось, власне, з другого рівня підписки на мій Patreon ви зможете отримати таку листівочку, яку вам надішлю в симпатичному конвертику Укрпоштою. А третього рівня підписки вже починаються супербонуси, тому що я буду дарувати вам, окрім, власне, всього цифрового контенту і, звісно ж, листівочки, яка буде у міні-подарунковому боксі. Раз на квартал я буду збирати невеличкий бокс з цікавинками і, звісно ж, надсилати своїм улюбленим патронам. Так, я просто обожнюю дарувати подарунки, тому я сподіваюся, в мене назбирається якась пристойна кількість патронів, і я ось з задоволенням буду сидіти, це все збирати, планувати, розкладати. Що ж до цих листівочок? Я насправді надрукувала їх 25 штук. Так, досить амбітно. Я, чесно, не вірю в таку кількість патронів, але чому я це зробила? Тому що я хочу запропонувати вам, якщо ви не хочете зараз, але я сподіваюся, захочете в майбутньому ставати моїм патроном, але вам сподобалась ось ця листівочка із загалом ідею цього книжкового списку на ній, придбати її. Звісно ж, враховуючи всю ситуацію, в якій ми перебуваємо, це буде нести ще й благодійність, тому що 100% від продажу цієї листівки буде передано, звісно ж, на допомогу нашим військам. Якщо ви хочете придбати цю листівку, а вартість її в такому благодійному контексті буде 35 гривень, ви можете написати мені в будь-яку соцмереж, в інфобоксі є вся інформація і, звісно ж, придбати цю листівочку. Повторюся, буду надсилати в класному конвертику за свій рахунок Укрпоштою. Тому це от також класна можливість отримати ось цю листівку та й допомогти нашому війську. Тому розраховую на вашу підтримку і, звісно ж, я потім відзвітуюся, яка сума була передана на допомогу нашій армії. Сподіваюся, всі листівочки полетять до нових власників і, власне, вся сума грошей зібрана з
продажу цих листівок перейде на допомогу нашій армії. Ну і завершити це відео я би хотіла ще таким питанням, яке мені задала Іринка з каналу Imagination під час нашої трансляції. До речі, якщо ви пам'ятаєте, в нас є клуб на чотирьох, де є я, Люба з каналу «Любов до книг», власне, Іринка з каналу Imagination та Оля з Папір Клаб. І ми от час від часу збираємося з якимись трансляціями. І ось остання наша трансляція була на тему читання під час війни, де ми розповідали, як ми зустріли 24 лютого, де ми перебували, що з нами далі відбувалося. Ну і, власне, про читання під час оцих всіх трьох місяців. Рекомендую вам переглянути, вийшло цікаво та щиро. Ну і ось на цій трансляції Іринка запитала, а скільки років я веду свій канал? І це справді досить таке цікаве питання, тому що якщо ви мій давній глядач або уважний, то ви помітили, що на моєму каналі є відео, які не лише датуються минулим роком, до прикладу, але й 3-4 роки тому. Історія взагалі моя така, що я прийшла на BookTube, мені здається, з якоюсь другою хвилею, але це було нестабільно. Тобто я знімала, наприклад, там 5 відео в рік, потім була пауза в рік, потім знов певна кількість відео, потім знов пауза. І лише з минулого року я почала вести вже так досить стабільно. Але минулі відео я не стараю, лишаю на каналі для історії, тому що вони для мене є якимись такими цінними, символічними, тому що перші з них зняті ще на орендованій квартирі, на якій мешкала. І для мене навіть якось так приємно подивитися той інтер'єр, який там був, і загалом, як я виглядала ось там 4-5 років тому. А також можна знайти відео, де я готую масло-пиво з Гаррі Поттера. І це відео, яке вийшло у 2019 році, чи вже у 2020, я вже не пам'ятаю. Але історія його полягає така, що зранку я зготувала ось це масло-пиво, засняла весь процес, а ввечері вже народився мій левик. І це відео для мене є таким досить символічним. І загалом в роздумах про це, коли річниця мого каналу, і загалом скільки років я веду канал, я подумала, що кльово так знімати відео, а потім переглянути їх і от подивитися на себе, на те, що тоді відбувалося, згадати якісь певні події. Ось таке ностальгійне завершення цього відео. Я сподіваюся, що вам було цікаво, і ми зустрінемось найближчий час у новому відео. Сподіваюсь на вашу підтримку на Патреоні. Буду просто радіти кожній людині. І, звісно ж, не забуваємо купувати листівочки. Я також зроблю окремий допис в Інстаграмі про це. І, звісно ж, вся інформація в інфобоксі. Загалом не забувайте розгортати, там є багато цікавого. Я нарешті сформувала свій віш-ліст книжковий, і тепер можна також передивитися, які б я хотіла придбати книги в свою колекцію в Google документі, власне, посилені в інфобоксі. Всім гарного дня, хороших книжок, хороших фільмів, і нехай все буде добре.